Вітаю! Це друга частина розбору та огляду Dragon Age Origins. У першій частині ми розглянули питання расової сегрегації, ініціації воїнів, різниці у статусі ветеранів і новобранців, загальні плюси та мінуси наративу гри, та те, чи потрібно в цю гру грати взагалі. Якщо ви ще не бачили початок, рекомендую перейти за посиланням в описі чи підкастці до цього ролику. Нагадую, ця серія матеріалів дуже взаємопов'язана і має хронологічну послідовність. Для тих, хто вже знає, що було у попередній серії, ми зупинились на початку локації селища Лотарінг, тому продовжимо з нього. Лотарінг – вплив війни на цивільних осіб. Після розправи над бандитами перше, що відбувається і що ви ще не раз почуєте – сварка, а точніше срач між Моріган і Алістером. Моріган вважає, що слід негайно йти у місце розташування Логейна, вбити його, а вже потім спокійно, без зайвих перешкод, відшукувати союзників. Алістер зі свого боку пропонує свій варіант про Ерла Емонда Редкліфа. Він знає його з малолітства та взагалі вважає його еталоном шляхетності, а тому допоможе нам здолати узурпатора-зрадника. Кожен з напарників має свої аргументи за власний варіант та аргументи проти іншого. Oh, I get it. This is the part where we're shocked to discover how you've never had a friend your entire life. I can be friendly when I desire to. Alas, desiring to be more intelligent does not make it so. Лише пес Мабарі мовчки спостерігає за вишуканими шпильками Моріган та праведним обуренням Алістера. Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, напевно, знаю за що, але я не можу вам сказати. Напарники погоджуються лише в одному. Остаточне рішення за рептилієм, тому що вигрібати наслідки чи бути винним у прорахунку ніхто не хоче. Про характери персонажів трохи потім, але спочатку вам просто слід зрозуміти, що Алістер такий неамбіційний внаслідок виховання і через дитячу психотравму. А Моріган взагалі вважає себе вовком-одинаком, для якого ця подорож лише можливість отримати новий досвід і знання. Тут же одразу на виході з торгового шляху, але за околицями села, можемо побачити наметове містечко. Для мене воно асоціюється одразу з декількома спогадами з минулого. Перший і найдавніший – це, напевно, дикі пляжі Криму до анексії та окупації. Другий та більш близький спогад – часи Революції Гідності. Третій, але найменш схожий – наметові міста ЗСУ на полігонах. На відміну від армії, де намети розставляють дуже тісно, скупчено та під лінійку, місцеві біженці розташовувались явно хаотично та на швидкоруч. Взагалі проблеми біженців, тимчасово переміщених осіб або внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій, як в Україні офіційно звучить їх правовий статус, це непроста тема для обговорення. Її неможливо швидко розглянути. Можливо, дехто з вас і гадки собі не має, скільки за весь час чув різних майже діаметрально протилежних думок про цю категорію населення. Деяким людям все не так. Погані тому, що не відстояли Донбас і не захистили від окупантів. Або ж погані, що не виїхали масово звідти, коли стало зрозуміло, що це надовго. І понаприїжджали, усе скупили у Дніпрі, Києві, Львові, Одесі, додайте будь-яке місто чи область. Так само чув і протилежне. Молодці, що чинили спротив скільки могли. Молодці, що переїхали і працюють тут. Молодці, що активні і змогли обжитися на вільній території. Впевнений, ви теж чули щось схоже і вже сформували свою думку щодо цього. Однак, що мало хто обговорював тоді, а зараз обговорюється переважно поверхнево, це те, як тяжко психологічно і психічно переносити все, пов'язане як з фактичним переїздом, так і правовим статусом біженця або тимчасово переміщеної особи. І тут важливо почати з надзвичайно простої, але часто ігнорованої думки. Люди не птахи.
Біологічно ми не пристосовані до постійної міграції протягом життя. Так, є винятки. Наприклад, військові, дипломати, вахтовики, моряки, пілоти, стюардеси, репортери і так далі. Водночас запитайте таких людей, коли їм вже за 40 плюс років, чи погодилися б вони на будь-яку роботу з меншим фізичним навантаженням, а воно під час перетинання часових зон велике, не кажучи вже про вимоги до витривалості на кораблі чи літаку, та на незмінне місце роботи, навіть з зарплатою трохи нижче. Впевнений, більшість скаже так, погодився або погодилася б. Принаймні від своїх пацієнтів з подібними професіями на психологічних сесіях чув саме таке. До того ж, найчастіше найважче рішення для людської психіки – це насамперед розпочати міграцію. Чув багато здивувань від багатьох людей щодо того, чому це люди не виїхали з прифронтових зон, коли поруч почалися перші обстріли. Часто-густо таке здивування притаманне саме молодим людям, які ще не обтяжені як матеріальним скарбом, так і психологічним. Тому давайте з'ясуємо цей момент. Люди, які залишаються до останнього, здебільшого не жадібні, не 100% матеріалісти, не цінують хату, квартиру вище свого чи своїх близьких життя і здоров'я. Але у психіці осілих людей своя домівка асоціюється зі своїм життям. Підсвідомо вони для них рівнозначні, навіть якщо люди цього не можуть проговорити або зрозуміти. Взагалі, психіка людини розумної потужно опирається на асоціативність і емоційну прив'язаність до речей або спогадів про них. Зазвичай до чогось гарного це їх не приводить. Наприклад, один мій пацієнт мав психотравму, пов'язану з переїздом з тимчасово окупованих територій ОРДЛО до вільної території. Лише коли він втратив там, в окупації, усіх родичів і близьких, він зміг вирушити у нове життя, яке не стало для нього солодким. Будь-яка згадка про минуле викликала в нього тривожність, інколи панічні атаки. Загалом за кілька років на окупованих територіях він, будучи досить здоровою у психічному аспекті людиною, отримав психіатричний діагноз і фактично 3-ю групу інвалідності, яку так і не оформив офіційно. Хоча його лікар-психіатр уже готував документи на МСЕК. Як він сам колись мені сказав, ця посвідка і пенсія буде мені лише ще одним нагадуванням про події, які я хочу забути. У мене нове життя, нормальна робота, сім'я, інше недоречно. На жаль, зараз для нього події 24 лютого стали 9-м валом. Переживання тих самих подій, тої самої психотравми, ймовірно, вимусить його пройти тривалий курс фармакотерапії і психотерапії, та загалом знизить його тривалість життя. Бо психосоматику та вплив психіки на фізіологію ніхто не скасовував. Це у соцмережах жаргонізм поплавило, здебільшого жарт. Для мене, спеціаліста, котрий все ще періодично на зв'язку з постійними цивільними клієнтами, це жах. Багатьом це непомітно, але для мене та інших спеціалістів психіатрії, психології це масштабна трагедія, що пробуджується як давній вулкан прямо на наших очах. Дивовижне у своїй руйнації видовище. Тому закликаю вас, по-перше, завжди знати і чітко говорити, хто передусім винен у вимушених переїздах й еміграції. А саме русня. По-друге, усвідомлювати те, що бути біженцем – це не вибір, а вимушений статус. По-третє, якщо вам з якихось причин не подобається людина з таким статусом, проаналізуйте, чому вона вам не подобається. Якщо це, як приклад, Ватан, який зазивав це російське гівно сюди, то окей, це валідна причина презирства. Якщо ж це людина, яка приїхала до Польщі, Чехії, Італії тощо, і звідти пише, що ми витримуємо як народ і переможемо, то не треба одразу робити висновки. Можливо, це жінка, у якої служить чоловік, син, батько, які вимагали від неї поїхати туди.
Може, це волонтер, що просувається логістичними шляхами. Можливо, це мати дитини з особливими потребами. Та навіть нехай це буде просто звичайна одинока дівчина, яка вчиться і знайшла собі там чоловіка. Нехай українізує його та віднайде там щастя. Мені однаково, хто це, поки вони стоять з нами разом. Бо якщо починати так ділити, то можна, наприклад, сказати, що цивільним на неокупованих територіях України не можна казати «наша перемога», бо вони фактично не присутні на полі бою. Чуєте, чим смердить? Це російська пропаганда розділення, ба навіть роздроблення нашого суспільства. Тому інколи мені бридко читати деяких індивідів, які пишуть, що хтось не може мати свого погляду чи думки про війну, якщо він не на фронті. А деякі йдуть далі, стверджуючи, що якщо ти не на позиціях буквально в кілометрі від окупантів, ти не воюєш. А так, штабний. Оце один мій побратим-артилерист, котрий працює з великих дистанцій, ржав з таких всезнаючих медійних вояків. За їх версією, він також не воїн на передовій, бо, здається, вони не знають про існування контрбатарейної боротьби. Але чогось ми зійшли кудись вбік. Повертаємось до гри. Численні біженці – це те, що ми періодично будемо бачити в грі, бо навала мору просувається великою хвилею з півдня на північ, змітаючи все на своєму шляху. Лотерінг лише в декількох днях від навали, а тому настрої тут панічні, це ще м'яко кажучи. Ось ця людина, приміром, яскравий приклад ініціатора масової паніки. The legions of evil are on your doorstep. They will feast upon our hearts. There is nowhere to run. Деяким острівцем стабільності є церква Андрасте і храмовники, які так-сяк стримують прилеглу територію від істерії і змушують населення дотримуватись хоч якогось порядку. Тут же біля церкви зустрічаємо явище, про яке також хочу поговорити. Бо цей ярлик свідомості задовбав вкрай. Тут є торговець, що продає місцевому населенню товари за завищеними цінами. Ще кілька тижнів тому, до подій битви під Остагаром, він, як завжди, закупив у місцевих їжу й лікарські трави і готовий був повести їх далі. Та з'явився величезний потік біженців, і він побачив можливість не витрачати зайве на поїздку, а продати все тут і зараз, і за вищу ціну, а потім вирушити вже без вантажу. Таких людей в нас називають баригами або спекулянтами. І вважають, що вони нібито мають цілу систему, у якій всі між собою пов'язані. Мовляв, справжнісінька масонська ложа. Тож, давайте розберемося у тому, чому це маячня. Є досить закономірним, що під час вимушеної масової міграції населення базові продукти та послуги, які вироблялися, надавалися лімітовано, відповідно до ринкового попиту, стають дефіцитом. Попит росте, виробництво не може миттєво підлаштуватись під нові умови. І, звісно, з'являються ті, для кого це золота жила. Передчуваючи чи отримавши інформацію про збільшення попиту, вони можуть викупити багато продуктів, у яких буде нагальна потреба, і підняти ціну ще вище, аніж дефіцитно-ринкова. Тут, до речі, вангую появу коментарів комуняк. «У всьому винен ваш капіталізм, спекулянти». Ото я б подивився на їх очі, поверни їх до 60-х-80-х років СРСР, коли все було в дефіциті. І якщо мало хоча б 3 ступені ланцюжка виробництва, коштувало в рази більше собівартості. І це була буквально реальна економіка СРСР. Тому в цій ситуації капіталізм не винен. Це звичайна людська жадібність і відсутність емпатії. Далеко не кожен, та навіть не кожен десятий, хто займається торгівлею, буде бруднити таким руки. Ще й репутацію свою просирати, що часто дорожча за миттєвий профіт. Що потрібно розуміти про дефіцит під час війни? Так, це те, що він був і буде завжди. Як би не готувалися люди, які б запаси не готували на чорний день. Війна – надзвичайно дорогий стан держави.
Один день війни проїдає місяці цивільного благополуччя. Економіка, для якої закономірним явищем є стабільний спокійний стан виробництва, без порушення логістичних шляхів, не готова миттєво переорієнтуватись. А навіть якщо переорієнтується за порівняно швидкий час від півроку до року, то це означає, що для підготовки такого розвертання були залучені значні економічні статті соціального бюджету на медицину, культуру, освіту або інші сектори цивільної економіки. Тобто, частину з податків витрачали на те, на що цивільний виборець найімовірніше добровільно не дав би гроші. І це є правда для будь-якої країни світу, навіть для економічних гігантів типу США, Китаю чи ЄС. Єдиний вихід в такій ситуації, якщо його так можна назвати, це перманентний стан тотальної підготовки до війни. Щось схоже існує, наприклад, у всесвіті Warhammer 40 000. Там майже все людство працює задля забезпечення військових проти ксеносів та хаоситів. І, звісно ж, потрібно не забувати, що дефіцит сам собою створює підвищення ціни на товар. Це проста базова економіка. Так ринок сам себе балансує, і зазвичай винні в дефіциті і покупці також, бо саме вони створюють ажіотаж. Приклад – кожна нова модель айфона. Кілометрові черги за, по суті, звичайним у наш час телефоном. Я розумію, коли безклавіатурні смартфони не існували. Та то вже і старість, то вже не цього. І була лише перша модель. Але зараз люди продовжують створювати безпідставний ажіотаж, чим сприяють появі перекупщиків, завищенню ціни. І це правило, винні як покупці, так і продавці, дійсно працює. Єдине, що змінюється, наскільки саме винні у відсотковому відношенні. А щодо мантри про бариг і як це пояснити вашим друзям-конспірологам, ось вам можливий рецепт. Спитайте їх, чи дійсно вони вважають, що окремий мільярдер, який намагається нажитись, підвищуючи абонентську плату на інтернет-послуги для українських споживачів, та рандомний дядя Саша, який втридорого продає пенсіонерам продукти першої необхідності в прифронтовій зоні, чи вони дійсно обидва входять в елітний клуб спекулянтських масонів-бариг і засідають там рівноправно, готуючи мерзенний план збагатитися, користуючись простим народом? Звичайно, ні. Вони просто жадібні падлюки, у яких достатньо низький поріг емпатії щодо інших, тому вони можуть спати після цього нормально, і їх не буде мучити совість. От і все. Абсолютно децентралізоване явище. Нице, але глобальної системи тут не існує. А втім, у нашій грі можна вчинити по-різному. Можна перейти на бік торгівця, за хабар, звісно, і погрожувати селянам, аби не докучало підприємцю. Також є можливість усе відібрати і роздати людям. Але тоді ми не зможемо тут торгувати і збавляти трофеї. А можна вчинити розумно і трохи залякати торговця, щоб продавав по тим цінам, які б він виставив у тій точці, куди початково планував їх завести. Тобто і вовки ситі, і кози цілі. О, поки не забув. Одним із моїх прозрінь щодо гри стало абсолютно невиразне на перший погляд завдання. Якщо ви проходили гру, ви ледь його згадаєте, як і я під час повторного проходження. Є жінка-фермер, яка живе неподалік Лотерінга, і вона прийшла в селище купити пастки на звірів. Навіщо вони їй? Невже озброєна хижа капуста полює на мирну моркву? Ні. Її сусід купив пастки та отруту, щоб їх обмазати. Він сподівається, що це зупинить темнородів від зазіхань на його ферму. Тобто фермер думає, що декілька, хай десяток пасток на вовків і ведмедів зупинять орду кровожерливих військ. Тому він навіть не збирається виїжджати. І ця сором'язлива дівчина-фермер, подивившись на нього, теж хоче придбати пастки. Отрута для неї – це якось занадто. А пастки чому ні? Тому просить нас зробити їй капкани. Повторюю, я це завдання колись навіть не помітив. Мені в голову не вкладалося, що тут щось не так, або є якась глибина. Втім, насправді тут порушується безліч проблем психологічного характеру. По-перше, питання пріоритету авторитету над здоровим глуздом у людських головах. Альо,
Тут поруч армія потвор, які вас зметуть і в кращому разі вб'ють. Які в біса пастки. Але ні, дядько фермер, у якого щороку гарно родить картопля, поганого не скаже. Просто придбай пастки і все буде тіп-топ. Яке вторгнення? Нас не зачеплять, ми ж мирні, так? По-друге, надзвичайно сильний психологічний вплив осілості на психіку людини. Таких, як ця дівчина-фермер, в Україні було дуже багато до повномасштабного вторгнення. І частина, на мій превеликий жаль, не вижила. Зокрема, деякі мої знайомі. Це не означає, що осілість – це щось погане. Просто ви не зможете уявити, наскільки вона впливає на людське життя до того часу, поки можливо не втратити через неї своє здоров'я. І, сподіваюсь, не уявите. По-третє, магічне мислення простих рішень. Дедалі гірша освіта й обізнаність людини, все більше це для неї характерне. Вона, людина, просто не може охопити своїм мисленням комплексність світу і його складність. Така людина вірить у те, що будь-яку проблему можна вирішити, обравши простий шлях. Найяскравіший приклад – один з моїх знайомих, ще з довоєнних часів, який хотів побудувати собі будинок, як він казав, без наворотів. І він дійсно вірив, що зможе власними руками та бюджетом у $1000 це зробити. Бо то все багаті переплачують, а шабашки впарюють їм непотрібні послуги. Десь через рік після цього діалогу слухав, як він жаліється на життя, розповідаючи про те, що виявилось проводити комунікації це складно і дорого. Він не знав, як правильно закладати фундамент, не знав, як важко правильно покласти штукатурку, зробити оздоблення. Ну, ви зрозуміли. З власного досвіду людина дізналася, що доярка пілотувати літак не може. Ну і четверте – питання моралі в цьому завданні. Якщо ми зробимо пастки для жінки, ми отримаємо гроші. Але ми даємо їй хибне відчуття безпеки. До останнього вона буде вважати, що все правильно зробила, коли залишилась на своїй фермі. Допоки її не знищать темнороди. Чи були б ви готові взяти на себе таку відповідальність у реальності? Водночас, можливо, вона зостанеться тут за будь-яких умов, навіть без пасток. Але замість відчуття хибної безпеки, вона буде відчувати у свої останні дні й години лише страх, катуючи себе за те, що все-таки не змогла купити пастки. Ви не зможете про це дізнатись. От така от дилема. Нагадую, це буквально 5-хвилинне завдання. Ще тоді, уже далекому 2009 році, воно було для мене нудним, нецікавим. Може, навіть подумав тоді, сценаристи щось поганенько тут попрацювали. Проте зараз, як ви бачите, я трохи спантеличений, наскільки тоді я був наївним та неуважним. А може, не вистачало досвіду. Повторюю свою думку з кінця минулого матеріалу. Про все це, що відбувається у лотерінгу, можна розповідати і аналізувати це годинами. Дійсно. Але тоді ми не зможемо завершити цю серію матеріалів ніколи. Також нагадую вам, цікаві теми ми так само розглядаємо на Патреоні, де викладаю нотатки, а також сподіваюся, що скоро повернусь до подкастів. У такому форматі буде легше і доцільніше розглядати різні теми поглиблено. А зараз ми йдемо далі. Лотерінг. Леліана і Стен. Напевно, найцікавіше для будь-якого гравця у тайтлах ще старої BioWare – це напарники. У цьому невеличкому селищі можна знайти аж 2. До того ж, якщо перша кинеться нам, так би мовити, в обійми з жвавістю цуценяти, що зустрічає хазяїна з роботи, то другий, навпаки, буде гарчати, наче дикий вовк, коли побачив мисливця. По черзі. Леліана зустріне нас у таверні, де на нас майже одразу нападуть люди Логейна, яким заплатили та наказали знищити залишки сірих вартових. Легенда в тому, що саме наші герої зрадили Кайлена Йорден, а тому повинні бути вбиті на місці. Звичайно, за чималу суму грошей від справедливого регента Логейна. Та в перепалку з найманцями вступає дівчина у релігійному убранні Андрасте, чинної канонічної церкви Фрелдану. Разом з нами вона гамселить солдатів, а коли ми їх відпускаємо з повідомленням до Логейна про те, що він за все заплатить, Леліана просить нас взяти її в наш загін.
І тут важливе, вона повідомляє, що у вісні Бог сказав їй допомагати нам щосили. Я вже згадував, що у цьому світі є атеїзм, і він також доволі розповсюджений, як і язичництво. Тому Леліана сама розуміє, як звучать її слова. За версією церкви Андрасте, Бог або Творець ні з ким не говорить ще з часів гріхопадіння магів у Золотому місті. Ну, окрім пророчиці Андрасте, але та давно померла. Але пояснити це Леліана зараз не може. Просто її до нас тягне. Приймати чи ні рішення гравця, але далі точно буде цікавіше. Особливо в розділі про урну священного праху. Це саме та гра, де розробники не побоялися поставити дорослі філософські і релігійні питання гравцеві, майже без цензури. Зазначу, що атеїст ви, агностик або релігійна людина неважливо. Усі знайдуть в цій грі поживу для розуму. Між іншим, це я вас відсилаю до мого розбору Mass Effect Andromeda, де ця ж тема була настільки злита в унітаз, аби не образити релігійних гравців, що я перебував в культурному шоці. Так деградувати за 8 років потрібно постаратись. Другого компаньйона зустрічаємо на околицях села. Ну, як зустрічаємо? Він знаходиться у клітці для злочинців. Це Кунарі Стен. Кунарі – це така раса, точніше нація, навіть ідеологічний напрям. Редактор, зроби звук епік фейлу. Чорт його знає, як коротко описати, що таке кун. Бо це життєва парадигма. Тут і філософія воїна, схожа на японське бусідо, і державний устрій, схожий на комунізм. До цього ж ідеологія загального об'єднання типу глобалізації, а також релігійна доктрина, яка несподівано відкидає божественне на користь земного. People are not simple. They cannot be summarized for easy reference in the manner of the elves are a lithe, pointy-eared people who excel at poverty. Кунарі – це нереально об'ємна тема, і, певно, єдина справді гарна сюжетна лінія другої частини Dragon Age. Саме про Кунарі як народ і їх світогляд. Тому тут ми торкнемося цієї теми лише трохи. Достатньо знати, що Кунарі живуть дуже далеко, відособлено від Ферелдену й інших країн. Через це вони інколи засилають сюди розвідувальні підрозділи, задля отримання знань про інші держави та про те, як там живуть розумні. Цього разу вони бажають добути знання про Мор. В одному з таких підрозділів і був Стен, але сталося непередбачуване. Його підрозділ натрапив на розвідувальний загін темнородів. Відбулася битва, де всіх Кунарі перебили. Стен отримав тяжке поранення і знепритомнів. Його знайшли місцеві фермери. Вони лікували його, поки він не прийшов до тями. Тоді ж він і вбив власними руками всіх, хто був на фермі, включно з дітьми. Його не провокували, не били, не виявляли ніяку агресію. За цей злочин він сидів у клітці, де він або вмре із голоду, або коли вал Мору докотиться до цієї місцевості, його вб'ють потвори. Цікавий момент. Стен не заперечує свою провину, не клянчить визволення. Він розуміє, що накоїв, і готовий спокутувати свій злочин, зустрічаючи страшну смерть. Єдине, що він просить – дати йому спокій і залишити в клітці. Лише коли ми сповіщаємо його, що перед ним сірий вартовий і навички Кунарі зможуть знадобитися у битві, де так само можна померти, Кунарі дещо зацікавився. Проте він навіть не сподівається й на це, бо ключ від клітки у голови місцевої церкви, а вона безкомпромісна особа. Те, як ви отримаєте ключ, вже інша історія. Можна домовитись, погрожувати, викрасти, не суттєво. Можливо, вас цікавить, що ж насправді сталося на фермі зі Стеном. Уже на першому привалі й надалі, коли ми завоюємо довіру Стена, він зізнається. У момент опритомнення на нього подіяв кун. Те, що він втратив свій меч, незмивна ганьба для воїна кун. По суті, в культурі його народу це дезертирство. На його погляд, краще смерть, аніж втрата власної зброї. У Стена був стан афекту, що виник миттєво, через пропаганду, яку йому вбили в голову.
Фактично, у той момент він переклав провину на фермерів, які його врятували, тим самим забираючи в нього його право померти в бою від поранень, але не знеславити себе. Уже коли він заспокоївся, зрозумів, що його дії неможливо виправдати. Він здався храмовникам без найменшого опору. Усе, на що він тепер сподівається, з честю померти в бою, хоча б частково спокутуючи провину. Також помітив, що Стен нагадує мені командира першої військової частини, у якій мені колись довелось служити, манерою розмови, виваженістю, лаконічністю, незламністю. Один з тих, про яких ще кажуть «скеля». Але це лише невелика частина того, що є в характері Стена. Більше буде у майбутньому розділі персонажі. А ми мандруємо далі. Орзамар – королівство гномів. Ця частина гри, певно, моя найулюбленіша. Тому з 4 варіантів, куди йти за допомогою, ми відразу направляємося саме сюди. Натомість, під час першого проходження нічого, окрім матюків, ви б від мене про Орзамар і глибинні стежки не почули б. О, це страшне. Королівство гномів, а точніше його маленька частина у формі Орзамара та його супутніх локацій спершу може вразити своєю величчю. Гігантські зали видовбані в скелях, стеля, яку ледь можна побачити, бо вона по-королівськи величезна. Дуже виразна і водночас рунічно-брутальна архітектура прямих ліній. Ріки лави замість води і характерний колір темно-рудого піщанику, як будівельного матеріалу, всюди, куди впаде око. Саме тут можна отримати візуальне підтвердження занепаду сьогодення. Гноми давнини будували на совість. Їх нащадки живуть лише крихтами здобутків тієї епохи. Зокрема, у цьому була велика проблема мого першого проходження. До Орзамара я пішов майже одразу. Більшість інших локацій до цього були маленькими або середніми. Якщо порівнювати під денним освітленням, вони взагалі невиразні. І гравець звикає до цього. А тут такий простір та гама, що можна загубитись у цьому. Що регулярно я і робив, особливо коли дійшов до глибинних стежок. Ох, і настраждався я там в перший раз. Взагалі це окремий лабіринт, і про нього трохи згодом. Між іншим, як на мене, розробники продовжень ігрової серії дуже невдало використали напрацювання першої частини загалом і гномів якраз і локально. Бо гноми вражають не тільки своєю сучасною історією, яка безсумнівно краща за всі інші союзні – ельфів, чарівників, людей. Гном'яча культура дуже глибока. Від релігії досконалих, гномів, яких за їх здобутки у науці та майстерність канонізують прижиттєво, до кастового побутового розділення, яке призводить до унікальних ситуацій і завдань. Їх політика ізоляціонізму, яка прямо посилається на нашу реальність. Традиції тісно пов'язані з побутом, історичними подіями і навіть з тим, які мінерали вони видобувають у своїх шахтах. Гноми – монополісти з видобутку і розповсюдження ліріуму. Мінералу, який під час подрібнення стає психотропною речовиною, котра підсилює магічні здібності чаклунів. Проте, той, хто його приймає, майже зразу стає залежним від цього порошку. Гноми ж через свою близькість до цього мінералу і внаслідок багатолітнього видобутку ліріуму в шахтах отримали імунітет, тому не схильні до класичної магії. Це раціональне пояснення. Є ще версія релігійна про те, що існує з великої літери камінь, тобто все, що охоплює та з чого складається простір гномів, по суті божество. До нього ставляться як до концепту природи, тобто не персоніфікованої вищої сили. З нею народжуються, та вона ж поглинає їх після закінчення шляху. Так от, за релігійною версією, камінь надає гномам імунітет від ліріуму і захистив від можливості бути чаклунами. Бо зворотня сторона медалі чарівництва – тінь, простір, з якого демони можуть захоплювати тіла магів. Загалом релігія й історіографія гномів опирається на логіку і раціональність. Замість храмів – гігантські бібліотеки-картотеки, замість проповідників – літописці, замість поклоніння божествам – поклоніння предкам, котрі звуться досконалими. Своїми винаходами минулого вони покращили буденність сьогоденного для гномів.
Але все це, як і казав вище, лише туман минулого. Гноми чи не найбільше настраждалися від мору, бо саме підземними шляхами темнороди атакували першими. До мору гноми мали велику імперію на десятки міст, які звались тейгами. Між підземними містами була створена величезна система тунелів, глибинні стежки, які пізніше, після майже повного винищення гномів, стали тропами, якими все ще можна подорожувати, але з великою ймовірністю вас вб'ють темнороди. Коли кожен мор закінчується смертю архідемона, для гномів ніхріна не закінчується. Залишки темнородів повертаються сюди, у підземелля. Тому для гномів ця війна нескінченна так само, як і боротьба за виживання. For in this new dark age, there is only war. Тому в них навіть виникла традиція і особливий рід військ – Легіон Мертвих. Це воїни, які від усього відрікаються і жертвують своїм життям, знищуючи якомога більше темнородих на глибинних стежках. Туди ж відсилають, а точніше йде добровольцями більшість тих, хто скоїв тяжкий злочин або був позбавлений кастового статусу. Також Легіон Мертвих тісно пов'язаний із сірими вартовими. Коли вартові починають відчувати, що вони остаточно перетворюються на темнородів, надходить час їх екзотичної пенсії, яка й проходить у глибинних стежках. Сірий надягає свої обладунки, бере зброю, мінімум необхідного та спускається у підземелля, де зустрічається з легіонерами. Разом вони йдуть в останню військову кампанію. Навіть якщо він виграє десятки битв, дедалі глибше вони спускаються, тим більше ймовірність зіткнення з абсолютно переважаючим числом супротивників, де і загине вартовий. А легіонери, ті з них, що залишаться, відступлять і через гномів-торговців відправлять звістку про смерть славетного воїна Ордену. За традицією гноми віддадуть тіло сірого каменю. І рептилій, мандруючи глибинними стежками, навіть знайде одну таку могилу свого попередника. Орзамар. Питання корони. Державний устрій гномів – конституційна монархія, але король – це виборна посада. Його обирають пожиттєво з шляхетних гномів Рада домів. Це важливо, тому що коли ми прибуваємо до Орзамара, якраз відбуваються вибори. Попередник помер, на посаду претендують два гноми – молодший син попереднього короля і його колишній радник. Більшості задля прийняття рішення, кому все ж таки віддати посаду, немає. А проблематика полягає в тому, що на угоді про довічну допомогу гномів сірим вартовим стоїть офіційна печатка короля, не окремого дому, не ради домів, а офіційна королівська, тобто немає посадової особи, яка повинна підтвердити зобов'язання і надати відповідні війська. Формальність, але для гномів, справжніх поціновувачів дотримання протоколу, стопор. Якщо спрощено, ви прийшли в ЖЕК, а там немає начальника, який повинен видати розпорядження про усунення специфічної аварії або надання документа. Наприклад, була така популярна і потрібна всім інстанціям штука, як довідка про склад сім'ї. Кого не спитай, всім необхідна. Та ніхто не знає для чого. Її й досі часом вимагають в соціальних службах, хоча є пряме розпорядження, що її бланк вже не дійсний. Так, я знаю, що комусь ця інформація стане у пригоді. Не дякуйте. Матеріали рептилоїда. Розважальні та побутово-пізнавальні. І от гноми ставлять нас перед тяжкою правдою. Ніхто нічого не вирішить, допоки не оберуть короля. Крапка. Тому, по-перше, нам потрібно дізнатися про кандидатів і обрати з них достойного на наш погляд. По-друге, домогтися аудієнції з обраним кандидатом. По-третє, будучи зовнішньою силою, втрутитись у хиткий баланс і пролобіювати обраного нами кандидата. Складність вибору полягає в тому, що обидва гноми-претенденти на корону
не дуже й позитивні особи. Син попереднього короля Белен Едукан, якщо вірити чуткам, отруїв його, але він із сім'ї, з якої традиційно обирають королів, бо цей шляхетний рід колись врятував місто від навали темнородів. А ще він хоче зупинити ізоляціоністську політику гномів. Радник покійного короля Пірал Харроумунд – строгий націоналіст-традиціоналіст, прихильник посилення ізоляціонізму, вважає інші раси шкідливими для гномів, стверджує, що на смертному одрі король просив його перейняти посаду та не допустити сина до влади. Звісно, це чув тільки сам радник. Зрозуміло, так? Класичний жабогадюкінг. Тому вибір конкретного рептилія зводиться до нанесення меншої шкоди. Обираємо кандидата, котрий відкидає ізоляціонізм як основну політичну доктрину. Чи мені потрібно пояснювати чому? Якщо коротко, ізоляціонізм – напрям у політиці, що ґрунтується на повній самозаглибленості держави чи нації, не втручання у справи інших країн. Історичний контекст. Та давайте згадаємо ізоляцію Японії. 17-те, початок 19-го сторіччя. Ізоляціоністська політика була покликана обмежити вплив європейських країн на тогочасну Японію. Тому майже всім іноземцям заборонялось жити в Японії. Довгий час торговельні зв'язки існували з обмеженою кількістю країн. Проте таким чином країна не могла розвинутися у науково-технічному аспекті. Гальмувався економічний розвиток і врешті-решт цей період ізоляціонізму завершився. У грі дуже важливим нюансом стає те, що різні кандидати означають різні завдання і способи, якими можна вибити аудієнцію у кандидата. Це ще один плюс, про який деякі геймери забувають. Мовляв, Відьмак 2 мав усю середину гри повністю варіативну. Другий розділ. Але якщо скласти альтернативні шляхи проходження різних локацій віку дракона, якраз вийде такий самий, якщо так можна сказати, хронометраж. Про додаткові завдання Орзамара поговоримо пізніше. Зараз же, який би шлях і кандидата ми не обрали, у фіналі все зводиться до одного завдання. Король, перш ніж отримати більшість голосів Ради домів, повинен довести ділом, що його правління буде на благо народу гномів. А для цього є лише один гарантований спосіб – знайти наразі єдину досконалу – Бранку. Більше ніж 2 роки тому вона забрала весь свій одноіменний дім і вирушила з ними в експедицію глибинними стежками. Вони всі вважаються померлими, але можливо принести її тіло назад чи артефакт, котрий вона шукала. Це забезпечить політичні бали претенденту і схилить баланс на шальках терезів на нашу користь. Тож, ходімо. Огрен. Хронічний алкоголізм. Уже зазначав, що Бранка взяла увесь свій дім у небезпечну подорож. Ну, майже увесь. Знайомтесь, один з вже наймемніших персонажів серії ігор Віку Дракона – Огрен, чоловік Бранки. You sod. Tell that thing to give it back. That dog! Mangy mongrel. Sodding thing took my pants. I'll show him. Yeah, I don't need my pants anyway. But the dog doesn't know that, and it will be his sodding downfall. You hear that, Nug Humper? I'm coming for you. Prepare to die. Огрен одружився з Бранкою, коли вони обидва були умовно середнього класу. Він у касті воїнів, вона у касті ковалів. Незважаючи на те, що їхні батьки домовилися їх одружити, вони змогли потоваришувати і симпатизували один одному. Але все пішло шкереберть, коли Бранка винайшла бездимне вугілля. Воно настільки було корисним у шахтарських тунелях, що її майже одразу нарекли досконалою. Всі, хто належав до її близького родинного кола, увійшли в новий шляхетний дім Бранка. Пізніше Бранка, захопившись ультранаціоналістичною ідеєю, культивуючи величність гномської раси задля стабілізації королівства, забажала знайти артефакт іншого, уже мертвого досконалого – ковадло порожнечі.
Для цього вона і вирядилася в експедицію, прихопивши свій дім і свою коханку Геспід. Так, це важливий персонаж майбутньої оповіді. Проте Огран її дратував. Він просто хотів прожити з нею життя у спокої і в тому статусі, який вони мали раніше. Тому як голова дому вона йому наказала лишитись в Орзамарі. Так наш новий знайомий став фактично ніким. Він все ще був чоловіком досконалої, але при цьому був неофіційно забутий сім'єю, домом і відрізаний від касти воїнів. На вмовляння всіх, кого тільки міг спорядити рятувальний загін, він втратив рік. Усе марно. Потім завів коханку, але та його відшила. Нарешті він став посміховиськом для цілого міста. Декілька бійок з тими, хто жартував над ним та його статусом, який він виграв, теж не дуже змінили ситуацію. Йому заборонили носити зброю, що автоматично ще більше погіршило його статус. Намагаючись забутись, гном постійно пиячить й інколи скандалить, намагаючись провокувати міську сторожу його вбити. В одній з подібних ситуацій ми його і знаходимо. Із цього можна починати мою найнуднішу, найдовшу та найважливішу, на мій погляд, пісеньку з назвою «Рептилоїд розповідає, чому алкогольна залежність – страшна річ, особливо у армії». Це мій найлютіший біль ще з 5-6 хвилі мобілізації в АТО. Стільки лайна, скільки створила залежність від алкоголю і змінений стан свідомості від горілки, у моїй практиці не було від жодного іншого явища. Що в цивільній, що в військовій психології. Наголошую, я не поборник абсолютної тверезості. Тим не менш, хронічний алкоголізм – це пизда. Алкоголь створює своєю присутністю у організмі одразу декілька станів. Розслаблення у короткостроковій перспективі, діє як депресант у середньостроковій перспективі і, нарешті, адикцію, залежність в її медичному сенсі у довгостроковій перспективі. Це чи не найбільш контроверсійна психоактивна речовина, яка існує на Землі. Він легальний, відносно дешевий, має відносно гарну і на перший погляд несильну дію. При тому процес насадження адикції пом'якшений культурним схваленням суспільства, традиціями вживання. Це той наркотик, який потенційно може бути нав'язаний кожній другій людині на планеті. Кокаїну, героїну, амфетамінам і подібному й не снився такий ринок збиту. І саме алкоголь є рекордсменом прямої і опосередкованої смертності від всіх наркотичних речовин в абсолютному і процентному співвідношенні. Тому, коли моралісти кажуть щось про страх перед легалізацією медичного канабіса, можу тільки над ними посміятись. Навіть опіоїди, які займають друге місце за смертністю серед тих, хто приймає наркотичні речовини, ніколи не зможуть наздогнати алкоголь у цьому показнику. Найнебезпечніший наркотик уже легалізований. Так що до бісу моралізаторство. Усе, що я перерахував, може підтвердити будь-який нарколог з хоча б 3-річним стажем. Ну і також дослідження і світова медична статистика. Це вже не кажучи те, що алкоголь також часто стає причиною для вживання більш тяжких наркотичних речовин. Тобто причина якогось процента летальності через вживання нелегальних наркотиків в алкогольній залежності. Підказую, як розбагатіти, якщо у вас є медична освіта. Знайдіть один летальний випадок, неопосередкований, вживання канабіса у дорослих і дослідіть його. Імовірно, якась премія за медичне досягнення у вас у кишені. Тобто поки що не зафіксовано жодного такого випадку. І з іншого боку, майже кожен українець може назвати випадок, коли був на похоронах людини, яка померла через алкоголь, чи бачив смерть від передозування алкоголем знайомого, друга, сусіда і так далі. Висновки робіть самостійно. До чого це я? Огран якраз один з тих, кого можна назвати хронічними запойними алкашами. П'є багато, з наслідками у вигляді галюцинацій, неможливості адекватно сприймати реальність, неврологічними проблемами, непритомності. І якщо до армії він був для мене доволі харизматичним і позитивним, хоча і персонажем з трагічною долею, то після, скажімо так, більш ніж досталь надивився на таких у реальності.
Перефразую, у багатьох людей з алкогольною залежністю в житті була трагедія, котра стала каталізатором його залежності. Але ж не кожна людина, у якої була сильна трагедія, стала залежною від алкоголю. Розумієте, про що я? І тут йдеться не про силу волі відмовитись від чарки, а можливість мати свідомість достатньо обізнану і глибоку, аби знайти собі інший варіант, щоб заглушити горе. Знаю, на мене можуть образитись за ці слова багато українців, бо у нас в культурі застілля з хорошим алкоголем є майже обов'язком для домогосподарства під час свят і визначних подій. У той же час не забувайте, стільки смертей, зокрема побратимів, скільки я бачив від алкоголю, я напевно не бачив з жодної іншої причини. Не хочу вдаватись в подробиці, для цього є подкасти, бо YouTube таке блокує, але я натякну. Коли на пост заступає солдат зі зброєю, зарядженою для бою, якому командир відмовив у відпустці в конкретну дату, і цей постовий таємно налив у флягу горілку на всю ніч, мовляв, зігрітися, такому воїну можуть залізти в голову багато думок про справедливість або помсту командиру, коли той прийде перевіряти його через декілька годин. І таких ситуацій не тільки в моєму, а й в інших сусідніх підрозділах, за якими спостерігав, було не одна і, на жаль, не дві. Саме тому часто в підрозділах існував жорсткий відсів особового складу, котрий допускався до зброї, бойових дій і несення вартової служби. З цієї причини, до речі, отримував певну кількість погроз своєму життю і здоров'ю. Бо за ротацією в АТО була премія, яку якраз залежні планували витратити на свою адикцію. Також із Ограном у мене є проблема світоглядна, і думаю, у вас вона теж з'явиться після пояснення. Огрен – це улюблений персонаж багатьох представників рашистів, що грали в цю гру. У минулому мені було цікаво, чому? Бо, по суті, усі персонажі цієї гри дуже цікаві. І мені, наприклад, важко вибрати одного улюбленого. Проте в цьому і фішка. У сумі вони всі примножують свої якості через те, що вони разом. Це називається синергія. Лише потім, після армії, зібравши докупи факти про їх спосіб ведення війни, риси, вади, культуру, зрозумів, Огрен – це квінтесенція уяви росіянця про успішного воїна, яким би вони хотіли б бути. По пунктам. Перше – стиль бою, клас персонажа, воїн-берсерк. Тобто солдат, який героїчно вривається в бій без марних сподівань вижити, а тільки вбити побільше ворогів, прямо як їх уявні герої часів СРСР, які так подобаються їх пропаганді. Друге. Трагічна історія, що резонує з їхнім улюбленим наративом. Не все так однозначно. А також з їх так званою літературною класикою, депресивною, людоїдською і темною. Третє. Запійний алкоголізм. Мені слід казати, чому це вирішальний аргумент. Ooh, that's huge. I wonder how long it took to erect it. Get it? Erect? І насамкінець четверте. Буйний характер. Характерна риса багатьох рашистів. Як кажуть, поки москаль по морді не отримає, лізти не перестане. Огрен теж такий, і на прикладі історії його жінки це видно неозброєним оком. Якраз про це ми поговоримо з вами далі. Глибинні стежки. У давнину гноми вкладали багато грошей у створення тунелів і доріг, які називали глибинні стежки. І це було доволі гарне рішення, якщо говорити про розширення інфраструктури, покращення торгівлі, але ці ж дороги стали для них пасткою. Саме ними Мор у формі варварської орди темнородих захлиснув їх міста і знищив майже всю расу гномів. Власними руками вони збудували собі гільйотину, оплатили її конструкцію зі своєї кишені і раділи цьому, але недовго. Яке прикре самогубство, яке б ніколи не сталося у нашій реальності, так, леді й джентльмени? Це я про те, що не всі рішення, котрі мають позитивний ефект у цивільному житті, мають таку ж позитивну сторону у воєнний час. Завжди потрібно враховувати якомога більше можливих наслідків, до яких може дотягнутись уява вкупі з аналітикою. Особливо, якщо вони у тебе перед носом. Без образ, просто загальна порада на майбутнє.
Система тунелів, по яким нам доведеться блукати, лише невеличка частина тих самих стежок. Більшу частину часу підрозділ подорожує майже пустими старими тунелями. Але інколи шлях загороджують завали, видніються зруйновані мости через прірви і зустрічаються підрозділи темнородів. Одна з найбільших локацій – перший завал до колишнього Тейгу-Ортан – перехрестя Карідіна. Тут ви будете довго плутати, багато ворогів, багато секретів. У своє перше проходження ще в далекому 2009-му провів тут години. Загін падав майже весь разів 5. Пастки, сильні супротивники, ще й не підготувався. Було досить мало медикаментів, ліріуму для магів. Дупа. Але саме тут ми дізнаємось, куди експедиція попрямувала далі. З пекельними борошнами пройшли перехрестя. Тут він розбагатів. Ми знаходимося зараз на глибинних стежках. тут таких диваків дуже багато. Я дуже вам Тільки для того, щоб опинитись у більш складній локації – Бонамарі. Він же місто мертвих ровів. Колись це була штаб-квартира мертвого легіону, яку захопили темнороди. Тому на околицях там постійно відбуваються битви між цими фракціями. Отам реально сракодупа. Настільки мене ця локація вкурвила під час першого проходження, що пішов проходити інші союзні завдання – ельфів, людей і чаклунів. Зараз єдиною проблемою рептилія під моїм контролем стала відсутність місця в рюкзаку. Для численних трофеїв, звісно ж. Десь довелося виконати речей на 3-4 золотих, аби все найдорожче влізло. Тому можу зробити висновок, з мене вийшов би найамбіційніший начреч, чи у крайньому разі начпрот. Все ж таки, мій основний посил тим, хто буде грати вперше – гноми – це круто. Але, певно, найскладніша як логістично, так і фізично кампанія для першого союзу. Краще йдіть до чаклунів чи оретлів. Або хоча б прокачайтесь і додатковими завданнями збирайте побільше грошей на зброю і броню. Силою, пробиваючись через Бонамар, рептилій нарешті знаходить першого свідка експедиції Бранки. Геспід, коханка Бранки. Її вигляд лякає. Те, що вона розповідає, одночасно жахає і відкриває очі. Жахи, які коються на глибинних стежках, вона перетворила на мерзенний вірш. Це її спосіб хоч якось пропрацювати численні психотравми. Як і з Шиані, тут прямо не говорять про зґвалтування, але все зрозуміло з контексту і так. Породження пітьми гвалтують звичайних жінок різних рас. Від їх сім'я, як і від крові, жінки божеволіють. Потім їх примушують їсти чоловіків свого виду, інколи ще живих. Так поступово їх перетворюють на маток темнородів, істот, що зараз народжують десятки малих темнородів. За все життя матки таких тисячі, які порівняно швидко, за декілька тижнів, виростають у фізіологічно дорослу особину і готові йти на війну. Так, нагадую тезу з минулого матеріалу. Країна-терорист дуже подібна до темнородів. Натовпи тупих, агресивних, упевнених у собі, але необізнаних особин народжуються у пітьмі і йдуть на світло вбивати тих, хто їм насправді нічого поганого не зробив. Це перша причина, чому ви бачите на прев'ю назву «Гноми із біолабораторій». Планировала вести на Украине в 2022 году работы по патогенам птиц, Гномів. и рептилий. І одна із таких маток тут. Це ще один учасник експедиції Бранки. До того ж досконала, іронічний у цей момент статус, самостійно створила цю ситуацію. Бо ковадло порожнечі, такий жаданий для неї артефакт, знаходиться за численними пастками і охоронцями-големами, яких просто не можуть подужати її гноми, яких майже вже й не залишилось. А тупі темнороди, яких Бранка підманює, йдуть у цю м'ясорубку сотнями, прочищаючи їй шлях. Ми зустрічаємо Бранку трохи далі, але, на жаль, вона знаходиться поза зоною досяжності. Огрен здивований тим, наскільки його, хоч і фактично вже колишня дружина, божевільна. Загін сірих проривається крізь залишки охоронної системи до ковадла порожнечі, провокуючи Бранку чапати за ними. І тут вони зустрічають голема, не схожого на інших. Це досконалий Карідін. Його душу замурували в голема,
Він просить нас вислухати його. Карідін став досконалим через деякий час після появи першого мору. Він винайшов ковадло порожнечі, на якому згодом створював големів, кам'яних вартових гном'ячого королівства. Ці воїни не боялися болю, холоду, голоду, натомість нічого не просили за свою службу. Ідеальні солдати. Єдиний недолік. Щоб зробити одного голема, необхідно закувати душу вбитого ковалем гнома. Спочатку добровольців було багато. Големи приносили успіхи у відвоюванні територій у боротьбі з темнородами, але поступово потік закінчився. Тодішній король став залучати злочинців, безкастових гномів, політичних опонентів. Карідін збунтувався проти такого свавілля, за що вже його перетворили на голема коваля, єдиного, який пам'ятає своє минуле життя. Він вирвався з-під контролю і викрав ковадло порожнечі. Втік з цим артефактом сюди, а гноми без големів поступово втрачали величезну частину їхньої території. Окрім декількох міст і підступів до них. Єдине, що Карідін не може зробити сам – знищити своє ковадло через те, що він фактично є його продуктом. Але якщо в нас буде жезл контролю, який знаходиться спойлер у Бранки, ми можемо наказати йому зруйнувати артефакт, і він повинен послухатись. Таким способом усіма големами, створеними артефактом, й управляли. А ось це друга причина, чому гноми із біолабораторій. Наприкінці оповіді Карідіна до зали вдирається Бранка. Вона біснується через наївність досконалого. Каже, що будь-яка ціна за відродження забутої величі є прийнятною. Нам вона обіцяє створити големів і відправити їх нам на допомогу в боротьбі з архідемоном, якщо ми знищимо те, що залишилось від Карідіна. Той на противагу обіцяє виковати нам корону для майбутнього короля. Цього буде достатньо для підтримки лобіювання допомоги гномів у вигляді звичайних воїнів проти архідемона. Свого часу робив вибір на користь Бранки. Мені було прикро, що гном'яча раса так деградувала, зіткнувшись на своїй землі з темними створіннями. Водночас Бранка явно божевільна. І я навіть не буду намагатися діагностувати цього персонажа, не про те річ, а про те, що Бранка скористається ковадлом найперше для себе. Це ніби віддати комусь увесь свій стратегічний запас ядерної і ракетної зброї під чесне слово, або підписавши меморандум. А потім раптом зрозуміти, що згодом ця зброя опинилась в руках закомплексованого хуйла, який мріє про якесь відродження, повернення всього взад, хоча реалії світу давно змінилися. Трохи схоже, так? І того більше, гравець вже прекрасно знає, що вторгнення темнородів можна зупинити тільки вбивши архідемона. Усе інше – відстрочення неминучого поглинання темнородами. Плюс те, що темнородів неможливо повністю знищити. Хоча є декілька натяків, та про них ми ще не скоро поговоримо. Правду кажучи, леді й джентльмени, автор чудово знає про архітектора, корифея та загалом про глобальний лор. Але прошу, не спойлеріть у коментарях тим, хто тільки занурюється у цей дивовижний в багатьох сенсах світ. Ми тут подорожуємо по хронології. Повертаючись до ковадла. Вибір очевидний. Перемагаємо Бранку, забираємо жезл і отримуємо корону від Карідіна. Вже з нею завойовуємо прихильність новообраного короля колись славної нації гномів. Гноми з точки зору історії. Як ви вже зрозуміли, не тільки ельфи з першої частини можуть похизуватися незвичайною для фентезі історією свого народу. Гноми теж отримують від мене та багатьох інших гравців нагороду – жахаюча оригінальність. Ми зачепили лише основну лінію сюжету. Додаткові завдання розкривають значно більше питань, пов'язаних з їх культурою, історією, соціальним та державним устроєм. Наприклад, традиціоналізм і ізоляціонізм гномів проявляються у двох завданнях, які розкривають ці особливості народу. У першому ми зустрічаємо гнома, який просить допомогти у відкритті осередка церкви Антрасте у Орзамарі.
Нині це найпопулярніша і найчисленніша за кількістю послідовників релігія у всесвіті віку дракона. Ця віра сформувалася та є домінуючою вже багато віків. Проте тільки зараз з'явився гном, котрий повірив в Андрасте, і який готовий започаткувати маленький осередок у найбільшому місті гномів. І нам слід постаратись, аби вибити для нього якесь невеличке приміщення, бо всі гноми вірять лише у камінь. Це вам натяк на те, чому тільки зараз, під час великої кризи, під тиском активної частини народу, влада розпочала якісь рухи проти московського патріархату в Україні. Питання не в самих попах. Розігнати це ФСБшне кодло не надважка справа. Дійсно важко те, що багато наших співгромадян хочуть ходити до московських попів і сповідатись саме там. І якщо не створити для них комфортні умови і не пояснити їм, то почнеться бурління гігантського масштабу. Друге завдання. Одна із гномок Орзамара бажає навчитись чаклунству в башті чаклунів. Навіщо, спитаєте ви, враховуючи те, що гноми мають імунітет до класичної магії? А вам не цікаво, чи було так завжди? Чи можна це якось змінити? Чи, можливо, гноми просто ігнорують якесь явище, котре блокує їх магічні здібності? Ці і ще багато запитань молода жінка хоче перевірити на практиці разом із досвідченими магами башти. Але її родичі і суспільство лише бурчать, що не діло для порядного гнома коперсатись у питаннях, на які є відповіді в бібліотеках. Нехай неповні і часто незрозумілі до кінця. І так усе у гномів. Завдання здебільшого або прямо протиставляють нас традиціоналізму й упертості, або вони є важливою складовою наративу цієї раси. Культурний відгомін, чітко вмонтований сценаристом, і який тільки підкреслюється винятками типу Огрена чи двох гномів, про яких розповідав трохи вище у цьому розділі. І саме внаслідок такого зображення ти починаєш ставитися до гри як до гарного філософського трактату, порівнювати гру з реальністю, що зі свого боку утворює багато ланцюжків причинно-наслідкових зв'язків між вигаданою і нашою реальністю, які ти міг і не помічати чи несвідомо ігнорувати через схожі штампи, ярлики, які існують у твоїй голові ще з дитинства. Серйозно, гноми для мене – це найкрутіша раса в цьому всесвіті. Якби тільки їх залишили такими у наступних іграх серії і підсилювали цей сценарний прийом. Але ні. Замість них ми отримали Варіка Тетраса. Він непоганий персонаж, але він не гном. Біологічно гном, проте більше людина-авантюрист. Він сам дещо рефлексує щодо цього. Про це ми поговоримо, коли будемо розглядати другу частину. Водночас багато хто з вас написав, що після цієї гри був розчарований продовженням. Скажу так, не ви одні, друзі, не ви одні. Загалом ми ще не раз будемо говорити про гномів, коли вони будуть дотичні до історії гри. А це буде ще багато разів. Між іншим, на цьому будемо завершувати. Отже, добігає кінця друга частина огляду й розбору Dragon Age. Сподіваюсь, вам сподобалось. Однак у мене є для вас ще дещо. Warhammer заінтригував? Уже давно, десь зо 2 роки, бачу питання щодо огляду розбору Всесвіту 40-тисячника, чи Fantasy Battle, чи хоча б якоїсь гри у цих всесвітах. І найімовірніше вони будуть. Можливо, навіть ціла серія ігор, особливо по 40к. Звичайно, не зараз. І не в найближчій перспективі. Але критичним для мене чинником у цьому питанні, щоб сказати «так, матеріали будуть», була відсутність консультанта по лору і книгам Вархаммеру. Бо, зізнаюся чесно, я майже нічого з книг не читав, а те, що читав, уже не пам'ятаю. В настолки грав тільки позиченими фігурками ще в молодості. Між іншим, консультант у мене з'явився. Це один з моїх патронів, який зараз із ентузіазмом займається своїм молодим каналом. Астрогатор про Всесвіт Вархаммер і не тільки. Дюна, Середзем'я і все це українською.
З давніх давен люди вигадують та розповідають історії, створюють дивовижні та захопливі світи. Я запрошую вас до подорожей цими світами. У відео на каналі Астрогатор ми пройдемось стежинами Середзем'я та шляхами Warhammer Fantasy, відвідаємо пустельну дюну, шляхетний Мехваріор та похмурий суворий Warhammer 40 тисяч. Я розкажу про важливі події, видатних персонажів та приховані цікаві деталі. А ще будуть легенди народів Землі та історії про реальних людей, що робили неймовірні речі. Так, це по суті реклама. Заплатили мені обіцянкою якраз взяти участь у майбутніх роликах. Бартер, так би мовити. Дуже рекомендую вам підписатись на цей канал, особливо якщо вам подобається фентезі і фантастичні світи, і ви хочете побачити нашу майбутню спільну серію матеріалів. А на цьому завершуємо. Саме ви вирішуєте, наскільки швидко вийдуть усі серії цього величезного розбору Віку Дракона. Вподобайки, коментарі, підписки на канал, на Patreon або BuyMeACoffee або на Donate.ua. Це все у сумі показує, чи є ваше бажання продовження серії. А згодом окремо викладемо для усіх патронів і меценатів повну фінальну версію, можливо, з деякими додатковими висновками. Це буде подяка за спонсорування каналу в нелегкі часи повномасштабної війни. А ці пані та пани вже підтримали канал і побачили цей ролик на декілька днів раніше. Особлива подяка. Генерали Акірю, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Матрос, Сергій Білов, Тайрет CISO, Ватгерн, Комбриги, Антон Скабьолкін, Борис Ромбулт, Донні Другий, Хейро, Джей Ді, Джон Хаймовіц, Олександр, Тоні Скакалкін, VCR, Саша Слюсаренко, Костянтин Колосов, Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Богдан Лапченков, Чара Фріск, Хамстрісімо, Локсерро, Маслієнка, Міст, Паразітікс, Пріма, Сергій Лемента, Ukrainian Smuggler, Віктор Кудря, Ксеноморф Принцес, Олексій Скляров, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитрій Куліш, Дмитро Станішевський, Друг Свіжий, Євгеній Головко, Ілія Аліє, Іржавий Демас, 33 шальних узбека, Ірина, волонтери Акім Глушков, Алтріо, Андрій Ворон, Антон Карпенко, Дакар, Деніс Маслов, ДМHR, Рандалакс, Флешкілер, Фус, Фукват, Хер Куррумі, Ігор Тоцький, Джон Браунінг, Логанс, Мет Кузя, Мунфлейм, Містер Крау, Ніфлер, Олександр Бойко, Роман Литвиненко, Шварцпфад, Світлана, Вадим Н, Вася 96, Велш, В'ячеслав Черніцов, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Влакі, Володимир, Іван Павловський, Святослав Жеребний, Сергій Хакон, Юрій Ф, Івана Баглай, Лев Кропивницький, Михайло Рафальський, Граніт, Роксі Ейха. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.